почта закинена. Але ти ще за що я впевнений спілкувався по тих колотуваннях. Як це ці дні? Текстами, розумієш, я все розбирав, але все одно не все. Я пам'ятаю, ми мутили чувака, приходили, ми сюди заходили. Thank you.
проти. Русі Шайди Бах, наш плотський побігли, як ми мали свої державні середині християнство. Він коли все запросив у Європу, чисто візуально співлевічну зараз у Європу, і поділи на її повтратку посередині. Тут тут ніхто не побігали. Це нормально. Де є родичі побігти, так, тут все збудували, абсолютно. Їх запрошено в це такі кровні, тому що вони їм будували гарні міста, гарні будинки. Ну, третій, кого запросив, це не співлежала. Бо їм подесь, то не є. Ви знаєте, що дуже легко, що ви знаєте, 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 що
мене, але якщо по простому, то тільки. Ну і що не буде? У нас зверху зараз знаходиться нуляк зараз. Її побудували ще в 1610-му. Почали будувати в 1630-му. Єрогонатів, єпископів, єдрополитів, архієпископів, князів, королів, царів, тобто державних діячів, будемо казати. Ми це помітили. Зараз праворуч.